якщо не ви здатні розбудувати нову державу. Лічені хвилини залишаються до старту незвичайної гри «Молодь дебатує». До проекту залучаються учні 9-11 класів, які прагнуть виховати в собі якості лідера та оратора. Готувалися учасники до гри близько 3 місяців. Ми можемо учимося здійснювати вже на дебатах, спілкуватися з людьми, шукати взаєморозуміння, шукати спільний компроміс, щоб вийти на щось єдине. Формат гри – команда проти команди, яка дискутує на запропоновані теми. Цього разу розглядали питання екології. Чи потрібна школярам така наука у навчальних закладах? Завдання учасники дізнаються під час гри. На підготовку у них – півгодини. У нас є конкретно поставлений питання, конкретно поставлена тема. Далі потрібно проаналізувати ситуацию, которая есть по этой теме, и 4 человека, которые играют в этом формате, 2 за, 2 про, должны высказать свою точку зрения. У змаганнях взяли участь команди із Запоріжжя та Мелітополя. Спеціальне журі оцінювало кожну відповідь учасників. Організатори кажуть, подібні заходи вчать учнів не лише дискутувати, але й слухати та поважати опонента. Чого я хочу далі? Наверное, использовать тот полученный опыт в дальнейшей жизни, использовать его с умом и использовать его в нужном направлении. Школярів, які будуть дебатувати, обирали за спеціальними якостями. Одна з найголовніших – критичне мислення. Всі, хто прагне навчитися тонкощам дискусії, організатори запрошують на ігри у наступному році. Вікторія Біла, Юрій Поворознюк, телеканал Z.